Малюку майже 3 місяці. Він народився в ніч з 7 на 8 грудня. Співробітники звіринцю досі не знають стать дитинчати. Раніше його разом з мамою Зефіркою фіксувала камера спостереження, розташована в барлозі. На цьому ж відео ведмежатку можна побачити зблизька. В природі, кажуть співробітники зоопарку, мати ведмедиця покидає барлогу з дитинчатами через 3 місяці після пологів. Хоча наступні 1,5 року ведмежата залишаються поруч з нею і харчуються її молоком. У зоосаді обіцяли показати, коли Зефірка разом з малюком вийде у світ. Ой, тісь.